Середа, 14 березня, ефір телеканалу «Миколаїв» продовжують новини. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні, 14 березня, в Україні відзначають День добровольця. Які заходи відбулися у Миколаєві? Дивіться далі. Добровольці – це ті люди, які в першу чергу стали на защиту нашого держави. Куди витрачались кошти з обласного бюджету минулого року? Про це сьогодні звітували представники структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Перша прогулянка у миколаївському звіринці «Біле відмежатко» разом з мамою тішили око відвідувачів. Отже, багатокілометрові затори у Миколаєві. З обох боків Варварівського мосту утворилися величезні пробки. Стоять сотні автівок. Так, вже другий день ремонтують переправи через річку Південний Буг. Рух нині здійснюється в реверсному режимі. Патрульні поліцейські по черзі перекривають напрямки на 20 хвилин. Як результат скупчення машин, причина транспортного колапсу, ямковий ремонт дорожнього покриття. Скільки він триватиме – не повідомляється. Сьогодні, 14 березня, в Україні відзначають День добровольця. В Миколаєві вшанували полеглих бійців на сході України та поклали квіти до меморіалу «Струни пам'яті». Шанувати пам'ять добровольців зібралось понад 200 миколаївців – військовослужбовці, представники влади, волонтери та городяни. Добровольці – це ті люди, які в першу чергу стали на защиту нашого держави. Благодаря їм у нас тут є мирне небо, тому це тільки уваження, це тільки восхищення і, найголовніше, чого ми намагаємося добитися разом з ними – це признання добровольців как участников боевых действий, потому что они первые в 2014 году с вооруженными силами Украины стали на защиту наших границ. Серед добровольців Олексій Панченко. Чоловік розповідає, до подій на сході України в армії не служив, навіть не думав, що доведеться. Немножко стало обидно, не то, что какой-то агрессор к нам зашел там, и так далее. Это естественно, в душе должно быть ну, злость, не то, что обида, злость должна быть. Ну, вот. В моем понимании захотелось действительно что-то немножко изменить. Коли почалася антитерористична операція, Олексій не чекав на повістку. Обрав для себе українську добровольчу армію. Родина підтримала його рішення. Если раньше было мирное время, об этом никто не думал, даже понятия не имел, что в Украине, в европейской стране возможно такое. Ну, знаете, война пришла. Война пришла, и я считаю это нормально, совершенно нормальным. Тут нету ничего такого сверхъестественного, то, что мужчина взял оружие и пошел защищать свою семью в первую очередь. Жартома Олексій каже, що заборонено для бійців української добровольчої армії, так це занепадати духом. Залишається мріяти. Как каждый обычный нормальный человек вот, мечтает там сидеть с девушкой на лавочке, то же самое и наш пацанчик сидит там где-то на позиции, и только о хорошем мечтает, плохое в голову мы не берем. Добробатьки одними із перших стали на захист територіальної цілісності України в 2014 році. Та пліч-опліч із Збройними силами України і нині відстоюють незалежність і мир в державі. Та на п'ятий рік війни в жодного з миколаївських бійців добровольчої армії немає посвідчення учасника бойових дій. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України минулої доби російсько-окупаційні війська неодноразово порушували умови повного припинення вогню. Вони здійснили 4 обстріли позицій українських захисників внаслідок ворожого вогню. Один військовослужбовець отримав бойову травму. Наразі йому надають медичну допомогу у госпіталі. Про це повідомляє речник штабу ЕТО Олег Сушинський. На Луганському напрямку по укріпленнях неподалік населеного пункту Луганське противник застосував гранатомети та великокаліберні кулемети, а по позиціях поруч з Артемовим – гранатомети і стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку окупанти вели вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил антитерористичної операції неподалік Пісків. Зі стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка».
Медичні карти та талони на прийом до лікаря будуть непотрібні. Відсьогодні набув чинності наказ Міністерства охорони здоров'я. Відповідно до нього скасовується низка документацій. Щоправда, не в усіх лікарнях та амбулаторіях. Там, де ще не перейшли на електронну систему, паперовий документообіг залишиться. Тож, у Міністерстві охорони здоров'я радять пацієнтам дізнаватися подробиці у медзакладах. Копійки номіналами 1, 2, 5 і 25 і більше не карбуватимуть, а дрібні купюри замінять новими монетами. Про це сьогодні повідомив виконувач обов'язків голови Нацбанку Яків Смолій. Нові гроші з'являться в обігу з кінця квітня. Далі наші київські колеги. Такий вигляд матимуть нові 1, 2, 5 і 10 гривень. Історичні постаті, викарбовані на монетах, такі ж, як і на купюрах. У Нацбанку кажуть, в обіг ці грошові знаки введуть наприкінці квітня. Міняти старі купюри на нові монети не конче. Паперові гроші і далі будуть дійсні, однак друкувати їх припинять і так поступово замінять. Це допоможе заощадити 1 мільярд гривень, кажуть у Нацбанку, адже купюри зношуються за рік, а монети – за 20. З липня припинять карбувати і монети номіналом 1, 2, 5 і 25 копійок через знецінення. Щоб вивести їх з обігу, Нацбанк запровадить систему заокруглення. Якщо товар коштує, наприклад, 5 гривень 95 копійок, ціну округлять до 6. Якщо 5 гривень і 4 копійки, то до 5. Під час розрахунків банківською карткою сума округлятися не буде. Наші розрахунки свідчать, що ціни від запровадження заокруглення не зміняться, а отже реалізація цієї ініціативи не призведе до порушення товарів і послуг. Запровадження правил заокруглення не буде мати впливу на інфляцію, як прямо, так і опосередковано, оскільки йдеться про правило заокруглення всіх товарів чеку, а не про ціни на окремі товари. Заміна купюр монетами свідчить про знецінення гривні, вважає інвестиційний банкір міжнародної компанії Сергій Фурса. Коли гривня тільки стала гривнею, тільки стала національною валютою, курс був 6,18 долара. Зараз курс 26. Тобто більше ніж в 10 разів гривня впала в ціні. Тобто вартість оцієї 1 гривні впала в 10 разів. І зараз вона дорівнює 10 копійками, які були тоді. Тобто логічно, щоб не обслуговувати весь цей грошовий обіг з купюрами, вам легше створити монети. У Нацбанку кажуть, від дрібних монет вже відмовилися майже 20 країн світу. У Норвегії, наприклад, іще 72-го року. А дрібні купюри замінили монетами, зокрема, країни Євросоюзу. Олексій Гомін, Сергій Гільдія, Вадим Тимофєєв. Новини на Перше. Ви дивитесь новини, ми продовжимо, як розподілялись і витрачались кошти обласного бюджету минулого року. Громадськість почула це під час звіту представників структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Цифр було озвучено багато, а от запитань до доповідачів майже не було. В минулому році з обласного бюджету на виконання 30 цільових програм було виділено 493 мільйона гривень. Це в 4 рази перевищує подібне фінансування в 2016 році. Соціальний захист та соцзабезпечення населення – 42,7 мільйона, що у 2,1 рази перевищує аналогічний показник 2016 року. Соціально-економічний розвиток області – 137,2 мільйона, у 2,8 рази більше 2016 року. На розвиток автомобільних доріг було витрачено 260,8 мільйона гривень. Це лише основні напрямки, озвучені заступником голови облдержадміністрації. Далі звітували представники кожного управління і департаменту. Розпочали з фінансистів. Вони розповіли, звідки надходять кошти. Хочу зазначити, що в структурі доходної частини обласного бюджету 1,4 мільйона 400 тисяч гривень. Це складають податки і збори. Їх потім вага складає 16,6%. Це ті безпосередні податки, які збираються на території нашої області і в відрахуваннях надходять до обласного бюджету. Інша частина – субвенції і дотації, а також відрахування від діяльності комунальних підприємств. На що витратили зароблене? Як розповіла начальник управління архітектури та містобудування, це відомство переймалось плануванням території Миколаївщини. Були поновлені роботи з реалізації інвестиційного проєкту, схема планування території Миколаївської області, внесення змін. З обласного бюджету було виділено 199 тисяч гривень, за кошти ДФРР в сумі 1,791 мільйон гривень. Фактично кошти всі були використані.
Представники департаменту соцзахисту населення розповіли про економію бюджетних коштів. Це стало можливим завдяки зменшеним витратам на енергоносії. Допомогла тепла зима. Крім того, є й власні надходження. Установами соціального захисту населення отримані власні надходження спеціального фонду у сумі 26,3 мільйона гривень, що на 3,2 мільйона гривень більше, ніж у 2016 році. Ці видатки надійшли від господарської діяльності, це підсобні господарства інтернатних установ, які виробляють продукцію рослинництва та тваринництва. Управління охорони здоров'я звітувало про придбання нового медичного обладнання для тубдиспансера та офтальмологічної лікарні. Розповіли, як виконується програма оздоровлення пільгових категорій населення. Усього на розгляд громадськості було представлено 20 звітів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Виховання активних та відповідальних громадян починається у школі. Первомайський навчальний заклад Вітовської районної ради долучився до всеукраїнської програми «Демократична школа». Сьогодні там відбувся перший тренінг. Таїсія Заможня навчається у 8 класі. У 2016 році її школа стала опорною. Тут отримують знання понад 400 школярів. Розповідає, за цей час навчальний заклад зазнав позитивних змін. Прийшло багато нових учнів, прийшло багато нових ідей, і наш директор став нашу школу робити набагато кращою. На уроках нам теж стало краще, так як з'явилося нове обладнання, і ми можемо набагато краще зрозуміти ту чи іншу тему. Відтепер Первомайська ЗОЖ долучилася до всеукраїнської програми «Демократична школа». Це ж буде намного краще, щоб не просто вчителі приймали рішення за учнів, а щоб учні місті з ними приймали це рішення. У програмі вдалося взяти участь лише 46 загальноосвітнім закладам з усієї України. Формат навчання нової школи покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й виховати свідомих та чемних громадян. Ми віримо в те, що саме ці демократичні принципи, за якими ми будемо далі жити, а це і участь кожного, а це і мирне співіснування, це і повага до людської гідності, зможе створити з наших випускників гарних, успішних людей для майбутнього України. Надія Кравченко 8 років працює директором однієї з кропивницьких шкіл. Там програма «Демократична школа» реалізується вже півтора роки. Надія каже, позитивні зміни серед учнів суттєві. Сьогодні жінка завітала до Первомайської ЗОЖ у якості тренера, аби поділитися досвідом з новими учасниками програми. В складі програмів в програмі є певні моменти, да, і ознайомлення шкільної громади з тим, що буде відбуватися в їхньому закладі, і проведення тренінгів вже таких. Тренінгів, які будуть розвивати певні якості, компетентності учасників навчально-виховного процесу. І сьогоднішній день ми будемо цим займатися. Програма «Демократична школа» реалізується Європейським центром імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Радою Європи, розрахована на 3 роки. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Як знайти роботу, якщо ви щойно закінчили університет? Чи існує у Миколаєві фінансова підтримка студентів з боку місцевої влади? Про це і не тільки йшла мова на засіданні Ради з питань молодіжної політики. Засідання розпочали з обговорення діяльності програми «Молодь» за 2017 рік. Серед ключових завдань – забезпечення інтелектуального розвитку молоді та створення умов для отримання знань та навичок поза системою освіти. Минулого року учасниками різноманітних проєктів стали 60 тисяч молодих людей. Минулого року нами було підтримано заходи 18 інститутів громадянського суспільства і було загалом підтримано 33 заходи великих проекти, в рамках яких відбулося понад 100 локальних заходів. Однією з актуальних проблем є працевлаштування молодих спеціалістів. В управлінні з питань молодіжної політики розповідають, активно співпрацюють з обласним центром зайнятості. Для кращого інформування молоді працює інформаційний інтернет-портал. Там можна пройти спеціальні тести, які допоможуть визначити свої сильні та слабкі сторони. Наразі їх 11, проте сервіс цим не обмежується. Ще в нас є таке автоматизоване робоче місце, яке називається профконсультант. Це робоче місце в нас знаходиться в центрах зайнятості, тому чи на інтернет-платформі ви можете це зробити або звернутися безпосередньо до нашого фахівця. Також на засіданні Ради анонсували проведення міжнародного турніру з боксу, присвяченого пам'яті 68 героїв-десантників. Спортивне свято відбудеться у спорткомплексі «Надія» з 23 по 25 березня. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Зустріч молоді із миколаївським письменником Валерієм Бабичем відбулася сьогодні у музеї суднобудування та флоту. Там стартував цикл заходів, присвячених 40-річчю установи. Автор книги про авіаносці «Володарі океанів» презентував студентам своє видання та розказав про літературний шлях. Сьогоднішня зустріч із Валерієм Бабичем стала першою у циклі, який заплановано працівниками музею у нинішньому році, коли заклад відзначає 40-річчя. Мы приглашаем ребят, особенно тех, которые посвящают свое будущее кораблестроению, либо каким-то образом связаны с кораблестроением, для того, чтобы они знали, какие люди живут в нашем городе, талантливые, чтобы они брали ориентир на вот таких людей. Валерій Васильович Бабич у Миколаєві – людина відома. Інженер-кораблебудівник, журналіст, краєзнавець та письменник. Основна тема його літературної творчості, якій присвятив багато років свого життя – суднобудування та улюблені авіаносці. Мої книги могли з'явитися тільки в результаті того, що ми були построїли такі совершенні кораблі. Я працював на Чорноморському заводі в відділі головного конструктора, начальником конструкторського бюро по авіаносцям. Много лет. І фактично я участвував в будівництві всіх авіаносних кораблів. Книга під назвою «Володарі океанів» стала третім твором Валерія Бабича на цю тему. На відміну від двох попередніх, які написані на основі журналістських наразів автора, ця робота має свою особливість. Половина книги розказана о наших авіаносах, половина – об американських, тому що американці в цій області судостроєння, вони превосходили нас завжди. І треба показати, як вони, як у нас, для того, щоб можна було порівняти і примір взяти. Ось найголовніше, якщо коли-то прийдеться такі складні кораблі строїти. Історія написання книги не зовсім звичайна. У 2015 році музей відвідав посол США Джефрі Пайет, який запропонував музею співробітництво із посольством. Музейники замислилися, що існує спільного між двома країнами. Строительство авианосцев только в Соединенных Штатах Америки, только в Советском Союзе вот в 70-е годы активно строились корабли самого высокого класса. Эта идея воспринята была сотрудниками посольства, а реализовать ее помог Валерий Васильевич Бабич. На презентацію нової книги відомого миколаївського кораблебудівника запросили студентів суднобудівного ліцею імені Гречишникова. Честно, думала, что не будет интересно, а пришла интересно, познавательно. Какой у нас был завод, большой, красивый, какие он авианосцы выпускал. Не так уж и много стран строят корабли, и то, что Украина строила, это гордость за нашу страну. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Мабуть, кожен знає, що таке псевдонім, а от навіщо люди вигадують собі прізвиська та що під ними ховають? Відповіді на ці та інші запитання шукали працівники Миколаївської обласної бібліотеки імені Олексія Хмирьова, які підготували презентацію під назвою «У світі псевдонімів». Виявляється, сучасній науці відомі більше 50 видів псевдонімів. Найчастіше вигаданими іменами користувалися у літературі, мистецтві, релігії та окультизмі. Працівники бібліотеки розповідають, у кожної людини можуть бути власні причини, які спонукають відмовитися від справжнього імені, прізвища та навіть по батькові. Якщо говорити о прошлих століттях, то це дуже часто цензура мішала людям представлятися своїми іменами. Иногда родственники были против того, чтобы человек афишировал настоящую фамилию. Псевдоніми використовував ще Арістофан, який побоювався критики на адресу своїх робіт. З цієї ж причини Микола Гоголь підписав ідилію «Ганс Кюхельгартен» вигаданим іменем Алов. А от поетесі Анні Горенко використовувати рідне прізвище заборонив батько, тому світову славу вона здобула під ім'ям Анна Ахматова. У Російській імперії однією з головних причин для створення інкогніто була антисемітська політика держави. Втім, дуже поширеною причиною було бажання позагравати з прихильниками або спроба таким чином підвищити власну популярність. Может быть, они не хотели действительно огласки, что неудача приведет к каким-то последствиям, что их будут высмеивать, там, не так к ним относиться. Поэтому я считаю, что это закономерно, что это допустимо, и, может быть, даже это и нужно. Деяких митців так захоплювала ця гра, що вони не могли зупинитися.
Наприклад, в Олександра Пушкіна було 38 псевдонімів, у Миколи Некрасова – 47. Але усіх перевершив француз Марі Франсуа Аруе, більш відомий як Вольтер. Класик свого часу використав близько 200 вигаданих імен. В наш час псевдоніми використовують переважно представники шоу-бізнесу, які змагаються у вигадуванні якомога яскравіших імен. Сейчас люди в основном берут псевдонимы, если хотят более звучное имя с определенной энергетикой, которая позволила бы им добиться определенных успехов в профессии или в каком-либо роде деятельности. Часом складно визначити мотиви, які спонукають людей змінювати імена та прізвища. Проте лектори запевнили, це явище урізноманітнює світ літератури, а портрети митців стають більш живими та цікавими. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку після 4-місячного перебування в барлозі біла ведмедиця Зефірка вивела у вольєр свого малюка. Про це повідомив директор зоопарку Володимир Топчий на своїй сторінці у Фейсбук та виклав там відео. Це один з 5 білих ведмежат, що народилися в цьому році в зоопарках всього світу. Хто він, хлопчик або дівчинка, співробітники звіринцю, ще не знають. Що ж, такими подіями запам'яталася ця середа. Я бажаю вам тільки гарних та позитивних подій та новин. До побачення!